Сьогодні в стінах Чернівецької міської ради відбулася презентація молодіжного об'єднання «Студентська рада Буковини», яка створена задля покращення та розвитку співпраці органів студентського самоврядування вищих навчальних закладів Чернівецької області. На заході перед активними студентами виступили викладачі різних вишів краю, представники влади та громадських організацій, які побажали молоді успіхів, а також пообіцяли надійний тил у різних проблемах. Приємно, що є молоді ініціативні люди, які хочуть змінювати своє життя, життя нашого міста, життя нашого краю. І я переконаний, що наша співпраця буде вдалою. З свого боку, з боку міської влади, я хотів би запросити вас не тільки до генерації якихось ідей, а до спільного втілення реальних практичних проєктів, які ми готові і фінансувати, які ми готові доручати вам для того, щоб ви їх втілювали в життя, ви ними керували. Безперечно, ми поможемо, підставимо плече, порадимо. Своїм досвідом із студентами поділився заступник керівника апарату Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Шкурідін, який зазначив, що працював у студентському осередку 8 років. Я вважаю, що студентська рада Буковини в першу чергу повинна займатися координацією роботи всіх органів студентського самоврядування, які є на територіях Чернівецької області. В презентаційному ролику я не побачив всіх навчальних закладів. Не знаю, яка причина, можливо, не вистачило часу, можливо, ще не з усіма працюєте, але все ж таки, якщо ви берете на себе відповідальність і зобов'язання представляти інтереси кожного студента Буковини, то в студентську раду Буковини повинні входити всі, абсолютно всі органи студентського самоврядування вищих навчальних закладів Буковини. За словами голови студентської ради Буковини Віталія Яремчука, нині до лав молодіжного об'єднання увійшли студенти з 16 вузів Буковини. Проте з часом туди входитиме більше. Як відзначив Віталій, нині є багато роботи над новими проектами, тож молодіжна рада чекає активне студентство. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.